Денис, Анатолій і Петро – медики різного профілю. Колись училися разом, тепер об'єдналися задля доброї справи. Переконані, у боротьбі з пандемією важливо підтримати колег і ті заклади, що безпосередньо тримають удар. Наприкінці минулого тижня у соцмережах оголосили про збір коштів на потреби 21-ї інфекційної лікарні Дніпра. Я працював в лікарні Мечникова завідувачем прийомним відділенням на протязі 3 років, коли були воєнні дії. Поэтому я воочию видел, насколько важна и необходима волонтерская помощь. Все государство не может сейчас предусмотреть, и на все денег не хватит, поэтому это общая проблема. Наша система здравоохранения, скорее всего, не выдержит, если пойдет большой наплыв всех пациентов. За 3 дні вдалося зібрати велику суму. Допомогли в тому числі представники великого бізнесу. Буквально за сутки, позвонивши навіть своїм бувшим пацієнтам, вони відкликнулися, оказали одразу мощну підтримку. Ми не очікували, що буде такий прям акт подачі, коли люди всі будуть желать этого, когда все хотят помочь, все обращаются, чем помочь, какую сумму перевести. 31 березня у лікарню привезли 5 бойлерів, 2 функціональні ліжка, багато різних засобів індивідуального захисту і побутових речей. Ще 7 функціональних ліжок доставлять наступного понеділка. Крім того, один підприємець хоче встановити у лікарні системи кондиціонування. Всім огромное спасибо. Это не выразить словами, потому что инфекционная служба была в плачевном состоянии. Государство не уделяет этой проблеме никакого внимания. Вы же знаете, что идет закрытие и туберкулезных диспансеров, и кожвін диспансерів, і на грані так же сама інфекційна служба. Завідувач інфекційного відділення Володимир Чумак підкреслює, засоби індивідуального захисту медикам завжди необхідні. Збір коштів на підтримку у лікарні триває. Можна долучитися і надіслати бажану суму на номер картки, що на екрані. Георгій Марков, Олександр Наумов, новини 9 каналу.